У Краматорську серед тих, у кого діагностовано кір, молода дівчина, студентка Донецького національного медичного університету. Син моєї колеги Наталії Бірюкової, її одногрупник. Хлопець говорить, те, що дівчина захворіла, для них стало несподіванкою. Она была привита, у нее корь привитых, то есть достаточно относительно легкой форме, и она в нормальном состоянии сейчас. То есть все, ничего ей не угрожает, все будет хорошо. Университет озаботился тем вопросом, привиты ли мы, когда мы с ней контактировали. После того, как все эти данные университет получил, было принято решение, что ничего с нами не делать, потому что это не имело никакого смысла относительно профилактики. Медики, з якими ми поспілкувалися сьогодні, зазначають, щеплення, зроблене у дитинстві, не є запорукою того, що кір вас омине. Однак проходитиме хвороба у набагато легшій формі. Если они непосредственно состоят в контакте с больным на корь, за ним идет эпидемиологическое наблюдение, они могут заболеть, но болезнь будет протекать менее агрессивно. Тобто щеплення не является стопроцентным для того, чтобы не заболеть. Это уже как сработает иммунная защита организма. Лікарі зазначають, у нашому регіоні останнім часом було зафіксовано один випадок захворювання за симптоматикою, дуже схожого на кір. І жінка, яка потрапила під нагляд медиків, певний час була у Краматорську. Але точний діагноз поки що не встановлено. Клінічно наш доктор поставив цей діагноз. Жінка наблюдається в інфекційній лікарні міста Мирнограда. Чекаємо відповідь лабораторний. Всі контактні, домашні, всі контактні. Сусіди там рядом, всі знаходяться під обслідуванням. А от серед дітей випадків захворювання на кір у нас не зафіксовано. І багато в чому завдяки тому, що у Покровську, Родонському та селищі Шевченко від цієї хвороби прищеплено 115% дітей та підлітків віком до 18 років, враховуючи переселенців. І вакцини проти кору у наявності є. Вакцина сохраняется у нас в холодильнике. Температурный режим соблюдается каждое утро и вечер. Мы записываем эту температуру. У нас градусники на каждой полке находятся. А от дорослим, які хотіли б зробити щеплення, доведеться придбати вакцину самостійно. Взрослое население у нас вакцинируется за свой счет. На сегодняшний день вакцины в аптечной сети нет, но аптека Витания иногда привозить нам эту вакцинацию. Ее заказывать можно. Вакцина бельгийская, Пріорікс, она для всех одна, для взрослых и для детей. Медики вкотре нагадують, якщо відчули нездуження, підвищення температури, слабкість, помітили висипання на обличчі чи шиї, в жодному випадку не зволікати з візитом до лікаря.